На Хмельниччині встановлюється заборона на вилов водних біоресурсів у зимувальних ямах. Вона триватиме з 1 листопада і до початку весняно-літньої нерестової заборони. З метою збереження водних біоресурсів та забезпечення оптимальних умов їх зимівлі, управління Державного агентства меліорації та рибного господарства у Хмельницькій області видано наказ про встановлення заборони. Визначення водойми та межі зимувальних ям погоджені Інститутом рибного господарства Національної академії аграрних наук України. З наказу можна ознайомитися на сайті управління або ж на сторінці Facebook Хмельницького рибохоронного патруля. Любительська риболовля в цей період дозволена на ділянках поза межами зимувальних ям. При цьому дозволяється рибалити зимовими вудками із блишнею вертикального блишніння з гачком не більше номер 10, мормишкою, наживною і живцевою снастями. Загальна кількість гачків на водойми загального користування повинна перевищувати 5 на одну особину. В області визначено 33 місця, де буде діяти табу. Вони знаходяться на річках та водосховищах. Зимовельна яма – це природне заглиблення у водоймі, де скупчується риба в холодний період. У річках вони знаходяться у найбільш глибоких місцях із сповільненою течією, в інших водоймах, як правило, розташовуються у зоні впадання річок, у місцях виходу підводних джерел. Важливою характеристикою, за якою риба обирає місце для зимівлі, є наявні зони із повільною круговою течією. В області є 33 місця, в місті Хмельницькому є на водосховищі дві зимувальних ями, це від західної окружної по дві сторони мосту і одна яма на озері на мікрорайоні Озерне. Попри те, що цього року кількість зимувальних ям збільшилася в порівнянні із минулим роком, але інспектори Хмельницького рибоохоронного патруля будуть слідкувати за рибалками, аби ті не порушували встановлених правил. У разі виявлення порушення заборони, порушник буде притягнуто до адміністративної або при настанні значних збитків до кримінальної відповідальності. На адміністративну відповідальність передбачено штраф до 680 гривень, за кримінальну відповідальність – 85 тисяч гривень, або обмеження волі строком до 3 років. Окрім того, порушникам доведеться сплатити збитки за кожну незаконну виявлену особину.